пізня ніч, звуки вибухів, буквально 5 кілометрів до фронту. І ось цей чудовий паливозаправник, який було придбано, правду треба сказати, коштами Львівської територіальної громади за рішенням відповідного органу влади місцевого міста Львова для однієї з наших військових частин, які зараз виконують безпосередньо своє бойове завдання на лінії зіткнення з окупантом, з ворогом. І зараз ми передаємо цей паливозаправник, який доставили наші хлопці, працівники наших конотопських комунальних підприємств. Зараз вночі не побоялися, приїхали сюди. І передаємо безпосередньо хлопцям військовим. І, до речі, кажуть, де тягне Бог? Да? Де тягне Бог подівся? От таке запитання просто де, а ось він. Львів купив, да, паливозаправник, якраз ту частину, де служить Олег Ярославович. А ми його доставили. Товариство, ну, я перш за все дякую львівській громаді, яка ухвалила відповідне рішення через відповідну місцеву владу, допомоги Збройним силам України. Виділяються окремі фонди, виділяються окремі кошти. І ось цей паливозаправник, який дуже потрібний нашій 231-му окремому батальйону 128-й бригаді, тому що в результаті бойових дій були втрачені подібні автомобілі, і нам дуже він був необхідний. І дякуючи, власне, тому, що було ухвалено таке рішення, а хочу сказати, що в 128-й бригаді служить немало львів'ян, мешканців Львівської об'єднаної територіальної громади. Цей паливозаправник був придбаний. Придбаний він був підприємців з Конотопа Сумської області. І ось аж цілий міський голова Артем Семенихін, побратим, разом з хлопцями-водіями з Конотопа доставили цей паливозаправник сюди до нас, на запорізький напрямок. До речі, хочу також сказати, що в нашому підрозділі служать мешканці Конотопа. Так, також так, що служать мешканці Конотопа. І цей автомобіль буде використано власне для того, щоб він розвозив пальне в наші підрозділи, щоб ми якнайшвидше гнали з нашої святої української землі ворога, і ми обов'язково переможемо. Москва впаде, і слава Україні! Героям слава! Героям слава! 100% переможемо, ми трошечки його підладнали, тут доробили, допрацювали. Окрема подяка трьом нашим хлопцям, героям з нашого КТУ, які зараз могли б відпочивати вдома, як дехто. Але вони все ж таки зважилися і поїхали зараз фактично на передову, щоб допомогти нашій армії. Здоров'я вам, хлопці! Покажи, який він правильний, хороший. То, що нам було потрібно якраз. То, що нам було потрібно. Як новий. Гума нова. Двигун перебраний, дизельний.